Вся історія цього мистецького закладу є яскравим прикладом відданості своїй професії, безмежно закоханих у музику людей. Вже давно ні для кого не секрет, як держава ставиться до позашкільних мистецьких навчальних закладів. Але саме Золотоніська дитяча музична школа є виключенням із правил, де викладачі, вкладаючи всю душу у роботу, можуть гордитися своїми вихованцями. І батьки, що віддають своїх дітей у школу, знають напевне, що там не лише плекаються дитячі таланти, а й виховується майбутня еліта золотоноші. А випускники школи вміють відчути прекрасне і передати свої почуття іншим. У травні школа відсвяткувала 60-річний ювілей. За роки свого існування Золотоніська дитяча музична школа пройшла славний шлях. Вона має багато цінних надбань і цікаву історію, тому організаторам, які складали сценарій урочистого дійства, довелося нелегко. Адже хотілося відобразити усе й усіх, ні про що не забути. Створена у 1955 році, музична школа у подальшому розвивалася і процвітала завдяки талановитим керівникам, цікавим особистостям і чудовим педагогам. Фундатором школи був Іван Дмитренко, перед яким стояло завдання не лише розпочати велику справу, а й поставити на ногу новостворений музичний заклад міста, який став разом із Звенигородською музичною школою п'ятим у Черкаській області. Його наступник Федір Остапенко – талановитий хормейстер, який створив яскраві колективи, заслужену самодіяльну хорову капелу і дитячий хор музичної школи. У 70-х роках фірмою «Мелодія» була навіть випущена платівка «Співає хорова капела міста Золотоноша». Сьогодні заклад «Ювіляр» налічує 420 учнів і 30 високопрофесійних викладачів. Окрасою музичної бителі є загальношкільний хор, ансамблю баяністів, гітаристів, бандуристів, скрипалів, дівочий вокальний ансамбль, дитячий оркестр школи, інструментальний колектив викладачів лад та танцювальний ансамбль «Акварель». Ці творчі гурти неодноразово ставали переможцями обласних і всеукраїнських оглядів конкурсів та олімпіад. А найбільший успіх було здобуто буквально напередодні ювілею. 10 із 12 представлених творчих колективів нашої школи здобули перемогу в обласному огляді конкурсі творчих колективів мистецьких навчальних закладів. Цей успіх по праву вважається найкращим за історію незалежної України. Більше 20 років школу очолював Іван Хвостик, який керував колективом з 50 викладачів і 500 учнів. Саме тоді і було закладено матеріальну базу школи, якою користуються і дотепер. Це було дуже важливим підґрунтям для майбутніх успіхів, адже зараз звичайне фортепіано коштує в районі 500 000 гривень. В подальшому школою успішно керували Василь Мозговий, Захарій Кисанов та Світлана Суддя. Зараз її очолює Ігор Путинець, який працював викладачем понад 20 років. Його плоди помітно неозброєним оком, адже учні школи стали брати участь у більшій кількості конкурсів різного рівня, ніж було раніше, а кількість інструментів поступово збільшується за рахунок залучених спонсорів. Згадали на святкуванні і всіх тих, хто поклав свою душу і серце на алтар служіння обдарованим музикантам Золотоніщини. Їх портрети було продемонстровано на великому екрані будинку культури під зворушливу композицію «Облівіон» у виконанні ансамблю викладачів «Лад». Її слухали стоячи. Не приховували сліз присутні, коли музика звучала на честь одного із найбільш талановитих учнів школи Євгена Півня, який загинув у зоні АТО, захищаючи кордони нашої країни. У залі була присутня його мати Ганна Пилипівна, який присутні в залі аплодисментами подякували за виховання справжнього героя. Від імені ветеранів школи до учасників свята щирою промовою звернулася викладач від Бога Ольга Вакола. Ольга Іванівна згадала про творчі вечори, концерти, підшефні виступи, вечори-лекції, які були традиційними в Золотоноші в той час. Взагалі, виступаючих того дня було багато. Теплі слова говорили зі сцени міський голова Віталій Войцехівський, голова Держадміністрації Олександр Лісовий,
Гості з обласного управління культури, які підкреслили, що школа в Золотоноші є однією з кращих в області. Такий прекрасний ювілей, 60 років, це дійсно зрілість школи. Як не згадати тих людей, які таку величезну справу зробили, які відкрили цю школу у той післявоєнний період. Згадаємо, які були часи, хто пам'ятає. Адже до цього періоду існувало на території сучасної Черкащини всього 4 школи. До війни було 3 школи відкрито. Це в Умані була 1901 року школа, сама старіша. В Черкасах 1923 року школа була відкрита музична, в Кам'янці 1940 році. І після війни, зразу через рік після визволення Черкащини, будемо говорити так, на сьогоднішній, по сьогоднішній території, у школі була відкрита в 44-му році вже музична школа. Уявіть собі, ще йде війна, а вже відкривається музична школа. І в 55-й рік Золотоніська школа стала п'ятою на черзі, на відкритті. Разом із Венгородською школою, дві школи відкривалися. І як не порадіти за цю школу, яка сьогодні дійсно є провідною в області, ми її вважаємо одною з чинних шкіл, це Золотоніська школа. По результатам, які ми бачимо, нам доводиться часто оцінювати ці результати, як методичного кабінету, спілкуватися з ними. І навіть останній конкурс, який проведений, конкурси вони беруть участь в багатьох конкурсах. І все українські, все міжнародні є, фестивалі, конкурси. Але останній конкурс колективів, які вони взяли участь, з 12 представлених колективів, уявіть собі, 10 колективів нагороджені дипломами як переможці. Із них один гран-при, яким керує Володимир Ігор Юрійович. Теплі слова на адресу викладачів школи сказали начальник відділу культури Станіслав Щербатюк та чимало колег наших музикантів із Канева, Києва, Драбова. Особливим подарунком стали вітальні телеграми, які надійшли в день ювілею від генерального директора Національної опери України, академіка, народного артиста України Петра Чуприни та його брата Юрія Чуприни, заслуженого працівника культури, викладача-методиста Київського інституту музики імені Глігєра. У залі були присутні гості з Франції, Бельгії та Люксембургу, які саме завітали до Золотоноші з дружнім візитом. Викладачі музичної школи та колективи їхніх вихованців були нагороджені дипломами, грамотами та іншими відзнаками. Цікаво було почути, скільки талановитих майстрів, які пішли музичною стезею, випустила наша школа. Серед них вищезгаданий директор Національної опери Петро Чуприна та його брат Юрій Чуприна. Школа по праву гордиться солістами хору Національної опери України Михайлом Бондаренком і Тетяною Брикун. Солістам двічі червонопрапорного ордена Червоної зірки ансамблю пісні і танці імені Олександрова Сергієм Джемелінським. Цікаво, що майже всі сьогоднішні викладачі школи є її колишніми вихованцями. Когорту золотоніських зірок представила на святі вихованка нашого музичного закладу, заслужена артистка України, оперна співачка Любов Доброноженко, виступ якої слухачі зустріли гарячими аплодисментами. Щиро вітали і випускницю школи, студентку другого курсу Черкаського музичного училища, гітаристку Анастасію Путинець. Привітання та сторінки історії чергувалися на святі з виступами вихованців музичної школи, їхніх викладачів та місцевих артистів. На сцені того дня демонстрували свої таланти і заробляли вигуки «Браво!»
Сніжана Кириченко, Софія Фляк, юний баяніст Владислав Лисов, бандуристка Анастасія Макіна. Окремо хочеться назвати гостей з Канева чудовий інструментальний ансамбль «Парафраз», який зірвав у Золотоноші бурю оплесків. На ювілейному святі було багато подарунків, квітів і теплих слів, оплесків і словесних подяк. Зал районного будинку культури, заповнений ущент, щиро реагував на кожний виступ, адже серед слухачів було багато батьків сьогоднішніх вихованців музичної школи і просто жителів міста, які люблять і цінують творчість і таланти.